У Києві затримали групу викрадачів елітних машин. Поліція шукала злочинців кілька місяців. І от нарешті підозрювані попались до рук правоохоронців. Пізно вночі троє чоловіків підійшли до припаркованого у дворі на вулиці механізаторів рейндж-ровера. Розбили скло і відійшли. Коли впевнились, що за ними ніхто не спостерігає, завели машину за допомогою електронного пристрою для щитування ключів. Намагались втекти, та їх уже очікували оперативники. Їх було затримано безпосередньо після скоєння злочину, коли вони заволоділи автомобілем Range Rover, поїхали з міста скоєння злочину і намагалися його заховати в наперед заготовленому гаражному приміщенні. Правоохоронці подзвонили до власниці авто, та жінка навіть не повірила, що таке могло статися саме з нею. Швидко написала заяву про викрадення автівки. Автополіції кажуть, що затримані громадяни іншої країни – Грузії. Вони підозрюються у викраденні щонайменш трьох елітних машин – це дві «Тойоти» та «Інфініті». Ба більше, один із викрадачів уже сидів за крадіжку авто. Цих злочинців безпосередньо ми можемо сказати, що ловимо вкотре, тому що один з них в 2016 році також був затриманий поліцією Києва, також за скоєння незаконного заволодіння автомобілями елітних марок. Ми знову бачимо його на вулицях і знову він займається тим самим. Тепер крадії відповідатимуть перед законом, проти зловмисників вже відкрили кримінальне провадження.